Доброго вечора. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаїв не може вчасно отримати гроші Європейського банку розвитку та реконструкції на закупівлю 60 тролейбусів. Як адаптувалися нові тварини у Миколаївському зоопарку? Дивіться у випуску. У Миколаївському спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» відбулись змагання. В новому році без нової техніки на маршрутах комунального транспорту. Миколаїв не може вчасно отримати гроші Європейського банку розвитку та реконструкції. Зокрема, на закупівлю 60 тролейбусів. Про це 29 грудня під час тестування тролейбусної лінії мікрорайон Намив повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Ми пролітаємо. Для того, щоб дійсно отримати цей кредит на закупівлю 60 тролейбусів, реконструкції підстанції і, власне, запустити це в роботу, нам необхідно декілька нормативних документів. Один з них – рішення Міністерства фінансів, а саме дозвіл. Другий – рішення Антимонопольного комітету. Ну і два рішення міськради. Хочу подякувати депутатам. Рішення були прийняті. Але антимонопольний сказав, що без порушення законодавства видати дозвіл до нового року неможливо. До того ж, 2020-го перестають діяти дозволи Міністерства фінансів, тому вийти на закупівлю тролейбусів буде можливим в травні, сказав Олександр Сінкевич. Не розстраюйтесь, все буде добре. Не засмучуйтесь, все буде добре. В наступному році починаємо будівництво тролейбусної лінії в Корабельний район. Я дуже на це сподіваюсь. Гроші ми трішки виділили. Звичайно, проєкт дуже дорогий, але будемо сподіватись на наших народних депутатів, що вони зрозуміють, що це проєкт перспективний і допоможуть нам дістати гроші з державного бюджету. Нагадаємо, 12 вересня директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко та старший банкір ЄБРР Денис Гайовий підписали кредитний договір на 20 мільйонів євро. Частину грошей, а саме 1 мільйон євро, планували витратити на модернізацію тролейбусного депо, 4 – на розвиток інфраструктури, прокладання нових маршрутів та будівництво підстанцій. 15 мільйонів євро планувалось на придбання 60 тролейбусів, 20 з яких автономним ходом курсували б віддаленими районами міста, зокрема Корабельним. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» зустрічатиме новий 2020 рік без належного фінансування та без директора, контракт якого мав закінчитись 4 січня. Олександр Голобродський звільняється з посади, бо протягом 2019 року миколаївські депутати не проголосували програму поводження з безпритульними тваринами. Про те, як працювало підприємство протягом року – далі в матеріалі. На території комунального підприємства до 40 собак на прилаштування. Вони вакциновані, соціалізовані та чекають нових господарів. Всі ці собаки забрані з вулиць Миколаєва. Всього ж в місті їх понад 17 тисяч, говорить директор Центру захисту тварин Олександр Голобродський. Нових власників тут знайшли для 160 собак та 16 котів. Евтаназія була застосована до 436 собак. Це ті собаки, які, ну, майже всі були відловлені за агресією. Тобто ні випустити їх, не передати комусь, ми не маємо змоги. У нас з початку року через КП пройшло 1000 тварин, ну 1006. Це 948 відловлених, 58 самопривезених і майже 200 котів. Це 10% від того, що можна було б зробити, якби в місті діяла програма поводження з тваринами, каже Олександр Голобродський. Тож 5 мільйонів гривень більшою мірою, говорить директор установи, витрачені на утримання підприємства. Програму поводження з тваринами на 25 мільйонів, яку розробили на КП, департамент житлово-комунального господарства на сесію не виносив. Натомість виносились дорожчі програми, розроблені депутатами на чолі з Ларисою Веселовською на 37 мільйонів та департамент зоозахисниками на 60 мільйонів. У цій новій програмі 10 мільйонів витратити на стерилізацію і випуск на вулиці міста 2,5 тисяч тварин. Це близько 4 тисяч гривень на одиницю. Тобто за 4 тисячі гривень собаку мають на вулиці відловити, причесати, стерилізувати, зробити вакцинацію і випустити назад, щоб вона також успішно кусала людей. Сьогоднішній день у нас є три програми, ну фактично вони там складають
дві категоричні інші ідеї щодо регулювання чисельності тварин. Ці програми підготовлені до розгляду на сесії Миколаївської міської ради. Вони схожі, скажімо так, в ідеї ставлення до тварин та в організації роботи, але стосовно регулювання чисельності, одна програма включає в себе пункт «Евтаназія як регулювання чисельності», інша програма більш націлена на адопцію як регулювання чисельності, хоча в ній також включена евтаназія комісійна, там, з переліком причин, в разі виникнення яких може вона буде застосована. 26 грудня, після продовження засідання сесії міськради, яке розпочали тижнем раніше, Олександр Сінкевич сказав, виноситимуть на голосування всі три програми. Однак голосуватимуть депутати таємно. Жодна з програм ще не прийнята, але на сайті публічних закупівель «Прозоро» Департамент житлово-комунального господарства оголосив тендер майже на 10 мільйонів гривень. Надання послуг з регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами в місті Миколаєві включає відлов безпритульних тварин, їх кастрацію або стерилізацію, утримання, ідентифікацію, дегельмінтизацію, вакцинацію проти сказу та повернення їх на попереднє місце існування або передачу новим власникам. Загальний обсяг – 2500 собак, евтаназія собак за потреби – 300 собак. В цей час Олександр Голобродський каже, 8 мільйонів згідно розробленої ними програми комунальному підприємству вистачило б на рік планової роботи всього центру захисту тварин. Я написав лист на мера і на департамент, і на комунмайне про те, щоб зібрали комісію для прийняття підприємства. Ми готові здати підприємство. Отримували ми його в розрусі, ніякого акту прийому не було. Ми приймали це все в такому, ну, трохи дивному вигляді. З того часу підприємство відреставровано, і ми готові по опису здати все те, що є. Зокрема, полагодили дах, зробили яму для техніки, а ось тут планували збудувати нові вольєри та майданчик для вигулу собак. Станом на кінець грудня на комунальному підприємстві залишаються запаси корму, медикаментів та палива на випадок, якщо вуличні собаки когось вкусять. Нагадаємо, мешканка Миколаєва, покусана в березні собакою, хворою на сказ, подала позов до суду. Від Миколаївської міської ради жінка вимагає компенсацію в розмірі 500 000 гривень за бездіяльність органів влади. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Цього року працівникам двох миколаївських суднобудівних підприємств були виплачені борги із зарплати. А на заводі «Океан» після семирічної перерви знов почали будувати судна. У перший візит до Миколаєва в якості президента України Володимир Зеленський відвідав державне підприємство «Миколаївський суднобудівний завод». Серед проблем, про які розповіли главі держави працівники підприємства, були і борги, і зарплати. Володимир Зеленський пообіцяв вирішити це питання, і за кілька днів завод отримав гроші. Загальна заборгованість склала 86,5 мільйонів гривень, говорить Валерій Калашников, генеральний директор підприємства. Ця заборгованість прийшла до нас не єдиним платежем. Вчора зайшло 60 мільйонів. Ми вчора погасили заборгованість 7 працюючим. Сьогодні залишок суми. І ми зараз ось, якщо ви бачили людей на прохідній, це люди, які... Це звільнені люди. Дуже складно технічно. Хтось вже просто помер, хтось десь за кордоном працює, хтось незрозуміло де знаходиться. Загалом ми зараз цим займаємось. Виконавча служба долучилась, допомагає нам. Ми зараз формуємо цю базу. Люди приходять, нам приносять свої розрахунки. Кові рахунки, куди перераховувати ці гроші. Ми вже почали процес, і завтра, я думаю, ми його закінчимо. На момент продажу заводу «Океан» з аукціону 3 грудня 2018-го сума боргів із зарплати перед його діючими та колишніми працівниками складала 90 772 тисячі гривень. Валентина Форсюк пропрацювала на «Океані» 23 роки. Після звільнення переїхала до Одеси. Її колеги майже всі вже отримали заборгованість, а вона дізналась про таку можливість нещодавно. Ну, чесно кажучи, я не сподівалася, що виплатять борги. Я дізналася чисто випадково. Подружка отримала і зателефонувала мені. Йди, отримуй борги. Звісно, це дуже приємно і несподівано. Я рада, дякую. Я сама не знала, написала Сербінг у меседжер. Вона мені відповіла. Дуже їй дякую, що не проігнорувала.
Мені законом не передбачено того сроку, за який я повинна це зробити, але я вважаю своїм соціальним обов'язком, люди чекали дуже довго, і тому максимально виплатити ті кошти, які потрібні. Станом на сьогодні борги і зарплати отримали всі океанівці. За винятком 14 жінок, котрі змінили прізвища, для виплати боргів їм необхідне судове рішення, розповіла Ірина Сербін. Тепер на місці ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» діє ТОВ «Суднобудівний завод «Океан». 26 листопада на заводі закладено два нові судна. Після семирічної перерви підприємство повертається до роботи за своїм основним профілем. Баржа длиною 78 метрів, шириною 11,5 метрів та 3,5 метрів – це висота борту, надводного борту. Це не самоходна баржа, це буде баржа, що толкається з поміжним буксиром. Таким чином працює в річці. Керівник «Океану» говорить, замовника шукали півроку. Генеральний директор судноплавної компанії «Туакс», що є кінцевим замовником, розповів, що працюватимуть ці судна на річках Франції, та сказав, чому судна будуватимуть саме на цьому миколаївському заводі. Завод «Океан» дуже цікавий для компанії «Туакс». Тут висококваліфіковані працівники та сучасне обладнання. Також дуже важливим є графік і термін будівництва самих барж. І я вірю, якщо баржі будуть побудовані вчасно, це буде лише початок співпраці між компаніями «Туакс» та «Євробалк» і заводом «Океан». Церемонія закладки суден полягає у символічній фіксації на секціях майбутніх барж дощечок з номером проєкту та зображенням судна. В цій церемонії взяли участь замовник Дід'є Бекон та акціонер заводу «Океан» Василь Капацина. Федір Бондар, Катерина Лисюк, Марія Савицька, Ігор Чорний, Сергій Куропятник, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Цьогоріч до миколаївського зоопарку привезли двох жирафів, двох слонів та снігового барса. Як адаптувалися тварини та як поводяться, знає Світлана Кльосова. Слони Шанті та Дінкар прибули до миколаївського зоопарку у листопаді 2019 року. Протягом місяця співробітники зоопарку тримали тварин окремо. Зараз вони знаходяться в одному вольєрі. Товаришують. У Дінкара характер, він як хлопчисько. Він молодший і більше пустотливий. Він задирає старшого слона, він більш рухливий. Іноді грається, кидається віниками. Він кілька разів поламав нам двері, ми їх ремонтували. Старший слон абсолютно спокійний, інтелігентний слон. Поводиться дуже пристойно. Потрібно віддати належне, що слони не агресивні. Це дуже важливо. Слони знають декілька команд. Дресували їх у зоопарку в Угорщині. Работаємо. Так, давай, ліфт. Ліфт. Молодець. Окей. Все. Ліфт. Молодець. Шанті, держи. Прибувають в одному вольєрі жирафи Логан та Нуру. Проте час від часу тварини сваряться. Коли це відбувається, їх розділяють. Робітники зоопарку готують для тварин смаковики. Основу раціону складають ветки. Ветки немного часу складають. Сено, люцерни, а також даємо морковку. Морковка, сельдерей, лук у них в раціоні. Іди, мій мальчик. Работаємо. Нуру, работаємо. Молодець. Чому ми трогаємо її на шию? Тому що... Если проводить какие-то исследования, то животное должно позволить взять у себя кровь. И мы к этому идем. Уже и врачи наши приходили, у нас есть еще одно приспособление, чтобы подозвать жирафа поближе. Вот там. Вот рожки такие. Рожки твердые, как кастет. Язык. Видишь? Длинный. А ну покажи язык длинный. Молодец. Язык длиной полметра. Логана привезли у серпні, Нуру – у вересні. Обидва жирафа з чеських зоопарків. До Миколаєва вони потрапили в рамках європейської програми щодо розмноження та збереження рідкісних видів тварин. Ми їх привчаємо зараз до того, щоб ми могли до них доторкатися. При необхідності надавати ветеринарну допомогу, якісь маніпуляції з ними робити, щоб можна було якось керувати цими тваринами. Тварини великі, дуже серйозні. Вони досить небезпечні. Тому для того, щоб можна було з ними працювати безпечно, повинен бути контакт.
Ми йдемо в цьому напрямку. І за ці 3-4 місяці ми досягли певних успіхів. Ви бачили, вони вже підходять до рук, дозволяють себе торкатися, беруть корм з рук. Також цьогоріч у жовтні до Миколаївського зоопарку прибув самець снігового барса на ім'я Тіксі. Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного парку міста Мюлуз в рамках міжнародної програми розведення снігових барсів у Європі. Тварина занесена до Червоної книги. В Миколаївському зоопарку є доросла самка ірбіса Таши. Їй 6 років. Тварин тримають в окремих вольєрах. Тривалий час Тіксі не виходив до людей. Зараз активно рухається вольєром в очікуванні обіду. Цьогоріч Миколаївський зоопарк також віддавав тварин в рамках програми збереження видів. В цьому році ми відправили 2 зубрів. Самця ми відправили в Тбіліський зоопарк, а самку відправили в Сторожинецьке лісове господарство за програмою. Там вони якраз розводять, відновлюють популяцію зубрів в Україні. Тому ми їх відправляємо. Це все робиться за згодою координатора, безкоштовно. Цього року ми відправили також 5 самців таджикських гвинторогих козлів. Вони у нас в Україні. Відправили також білого ведмедя, амурського тигра, балканських черепах та інших тварин. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Плавці змагалися на витривалість. У Миколаївському спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» відбувся новорічний марафон на призи рекордсмена України Михайла Романишина. Участь у змаганні взяли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Україна». Перед запливами – традиційний марш. Спортсменів розподілили за віком. Першими на 5 доріжок вийшли 35 плавців віком від 8 до 11 років. За правилами, для наймолодших заплив триває 30 хвилин. Обмежень у стилі немає. Перемагає спортсмен, який у підсумку подолає найбільшу відстань. Серед спортсменів молодшої групи – 10-річна Поліна Надь. Займається плаванням 4 роки. Розповідає, марафон був нелегким. Якби було важко, але все ж таки знайшлися сили, щоб фінішувати. Після фінішу суддя підраховує відстань, яку подолав кожен учасник. В очікуванні свого результату одна з наймолодших спортсменок, 8-річна Анастасія Работа, говорить, таку відстань пропливла вперше. Я просто повільно пливла. Потім наприкінці я ті сили, які не втратила, я їх потім використала. Мені дуже сподобалось. Серед дівчат переможницею стала 9-річна Віталіна Коновалова. Спортсменка подолала 64 кола, тобто 1350 метрів. Розповідає про найскладніше у запливі. Те, що потрібно було дуже багато часу. Я пливла на спині, потім переверталась і пливла кролем. Новорічний дитячий марафон у спорткомплексі «Водолій» – традиційні змагання. Цьогоріч їх вперше організували на честь плавця з Миколаєва Михайла Романишина. Цього року він встановив новий національний рекорд – подолав 985 кілометрів у відкритій воді. Розповідає, як потрібно пропливати великі дистанції дітям. Насправді, як всі тренера порадили, дітлахам плисти дуже повільно. Спочатку, мабуть, так, як плавають ультрамарафонці, плисти у такому ритмі, як коли трошечки прохолодно, навіть у воді. Тобто, як я зрівнюю з прогулянкою в парку, мабуть, з легким бігом, отак от для тих, хто на суші. І отак, таким чином не дуже важко пливуть діти, скажімо. І їх задача просто не зупинятися. Тобто, для тренованої дитини це не важко, це не складно, немає якогось ущербу здоров'я. У хлопців найбільше проплив Дмитро Тимченко – 1600 метрів. Приз як наймолодша спортсменка отримала Анастасія Работа. Всім учасникам вручили пам'ятні грамоти і солодощі. Переможцям дісталися спеціалізовані водяні окуляри та настільні ігри. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Серед спортсменів 2002-2007 років народження переміг Артем Шам'ян. Його результат – 4875 метрів. Спортсмен встановив новий рекорд Миколаївської області. 44 очки Квентіна Петерсона та 16 очок переваги у першому чвертьфінальному протистоянні Кубку України муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» на виїзді переграв «Київбаскет».
Обмін точними трьохочковими китками у виконанні Кейсі Шеферда та Максима Луценка. Саме так розпочалась стартова 10-хвилинка. Далі був ривок господарів 9-0, який перервав результативний прохід Максима Луценка, автора стартових 5 очок Миколаєва. До кінця чверті господарі втратили майже всю перевагу – 21-20. У наступній 10-хвилинці команда атакувала ефективніше, рахунок за якого пішли на велику перерву – 49-49. У третій чверті суперники грали ще результативніше. Корабели забили 7 трьохочкових і перед останньою 10-хвилинкою вигравали 2 очки. Після цього кияни жодного разу не зуміли зрівняти рахунок. Атакувальний захисник Миколаєва Квентін Петерсон протягом вирішальної 10-хвилинки набрав 14 очок, на 5 балів більше, ніж всі гравці Київбаскета у зазначений ігровий відрізок. Хотілося сказати, що ми не так відіграли, як хотілося б. Ми не продемонстрували саме свій характер щодо захисту. Це було основне, незалежно хто скільки набрав, який гравець набрав скільки балів, або хтось інший. Нам потрібно було разом триматися до кінця і до кінця показувати результат, те, що ми готували. Підсумковий рахунок 88-104, перемога корабелів. Наставник Миколаєва Віталій Черній закликав підопічних забути результат цієї гри, адже його потрібно буде захистити у домашньому матчі. Гра завершилась, але буде наступна гра, і результат за сумою 2 матчів визначить команду, яка піде далі. Тому нам треба зробити аналіз цієї гри і на основі цього зіграти у Миколаєві так, як ми можемо. Матч-відповідь відбудеться у спорткомплексі «Надія» 4 січня. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. Команда телеканалу ЮА «Миколаїв» вітає вас прийдешнім новим роком, здоров'я усім, любові, радості і тільки хороших новин. Наступний випуск дивіться вже в новому 2020 році, 2 січня о 19:00. Побачимось!